Я сегодня пробежал 10 километров. Это победа. Так было легко, а все из-за того, что вот эта цель победить, пробежать для себя, она вся направлена на благотворительность. Человек — это как смесь силы, упорства, человечности. И когда эта смесь направляется на благотворительность, тогда ты себя чувствуешь на вершине, в топе, в первую очередь для себя, и помогаешь людям. Вот это круто, поэтому было очень легко. Сегодня я пробегла километр. І я дуже тішуся, що цей перший кілометр приурочено до такого благодійної події, до якої долучився наш улюблений Кернел. Всім привіт! Я Світлана Погач, директорка зі стратегічних партнерів з благодійного фонду «Таблеточки». Друзі, я неймовірно щаслива, що фантастична команда Кернел приєдналася сьогодні і прийняла участь у Доброранні. Я дивлюся на вас, ви всі такі усміхнені, красиві, з кукурузками. Я хочу сказати, що кожен з вас випромінює нереально суперсилу доброти, об'єднання, щирості. Ви герої для дітей, які зараз борються з раком. Вони супергерої, але як кожен герой, потребують нашої підтримки. Ви герої, які дають підтримку супергероям, дітям, які завдяки вам перемагають рак. Добро-ран про те, що допомагати – це просто, а також це разом. І ви сьогодні це довели. Кернел, ви дуже круті і найдобріші. Дякуємо вам!